Мене звати Сергій Борис, я головний редактор курсу. Власне, ми є організаторами цієї події. І, в принципі, запускаємо такий проект. Курс говорить, оскільки вважаємо, що збиратися зараз наживо, спілкуватися, обмінюватися думками, просто думати про те, що відбувається навколо, і готуватися до того, що буде, це дуже важливо. Дуже важливо є відчуття причетності, відчуття спільноти сьогодні. Тому, хто у Франківську, стежте за нашими анонсами на курсі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на YouTube, Facebook. Ми будемо повідомляти про наступні зустрічі. Ще хочу одразу подякувати нашим партнерам, які уможливили цю зустріч. Це Media Development Foundation, така прекрасна організація, яка допомагає регіональним медіа просто вціліти зараз і навіть розвиватися. Дякуємо також громадській організації Міжнародний центр суверенних народів. І не знаю, там просто от за вами є, хочу одразу зробити таке оголошення, є така скринька для донатів, без цього ніяк тепер. Ми домовилися з організацію Save Ukraine Now, це найпотужніша, напевно, чи принаймні одна з найпотужніших волонтерських організацій Івано-Франківська. Вона допомагає нашим бійцям, саме прикарпатським батальйонам, бригаді територіальної оборони, 7 батальйонів там, бригаді 114 тактичної авіації, деяким підрозділам Нацгвардії, нашій легендарній десятці. Якщо матимете нагоду, зробіть посильний внесок, кожна ця гривня, вона може врятувати чиєсь життя і наближає перемогу. Там скринька є, будемо вдячні, ми передамо цій організації всі кошти. Ну і ще коротко про порядок роботи. Ми десь орієнтуємося на півтора години, думаю, поділимося навпіл. Почнемо ми з Віталієм розмову і будемо в другій половині чекати на ваші запитання. Дуже вдячний за ваші анкети, понад сотню анкет і половина з них з запитаннями. Тут десь коло 40-50 запитань, можна говорити цілу добу, мабуть. Ось. І ну, то ми, напевно, починаємо. І в нас сьогодні перша зустріч в серії «Курс говорить». Наш гість Віталій Портников. І так. Його Віталія часто представляють як людину, яку нема потреби представляти. Добрий вечір, Віталій. Добрий вечір, друзі. Ну, наша тема розмови, ви знаєте, знайомі, це підсумок першого року Великої війни. Всі ми розуміємо, що війна триває уже 9-й рік. Але ось наближається 24 лютого, ми прожили цей рік, дуже непростий і трагічний для країни, але ми досі живемо в Україні і маємо надію на перемогу, але от настав якийсь, напевно, час, коли можна робити перші якісь підсумки, озирнутися назад, щоб подивитися, як ми цей рік прожили. І з цього ми, очевидно, і почнемо. І попросимо Віталія поділитися своїми думками про те, як ми, як країна, як українці прожили цей рік, які ключові, віхові були в ньому моменти і які головні уроки. Дякую насамперед за таку зацікавленість. Завжди приємно бути в Івано-Франківську, саме тому, що тут така велика кількість людей, які хочуть усвідомити реальність. Ми коли з Міжнародним центром суверенних народів, громадською організацією, і з телеканалом «Еспресо», на якому ми транслюємо ці зустрічі, в принципі, вирішили цей проєкт проводити, ми так чи інакше хотіли створити певну картину, якщо хочете, ментального виживання. Як людям взагалі відчувати себе в такій ситуації? Що важливіше – складна правда, ніж солодка брехня? Як протистояти пропагандистським наративам?
Як протистояти самозаспокоєнню, яке завжди закінчується відсутністю, я б сказав, реальності? І коли людина, яка себе заспокоює, зустрічається з реальністю потім, вона починає звинувачувати кого завгодно, тільки не самого себе. В тому, що вона з цією реальністю не хотіла контактувати. Мені часто кажуть, що людей не можна лякати, а краще говорити їм те, що вони хочуть почути на даний момент. Однак я вважаю, що це прерогатива політиків. А я тому і не займаюся представницькою політикою, тому що хотів би з людьми говорити про реальні речі. Я взагалі хотів би, щоб люди з того, що я кажу, могли зробити певні висновки для того, як їм самим поводитися. Поводитися в реальному світі, поводитися в світі інформаційному, усвідомлювати ті проблеми, які є, які були і які будуть. Тому що, в принципі, ми живемо в проблемному світі, життя воно таке, воно не пов'язане із тим, що обов'язково відбувається те, чого ми хочемо. Воно завжди підкоряється певним тенденціям, але ми самі творці цих тенденцій. Якщо ми не будемо їх створювати, то їх за нас створюють якісь інші люди, інші держави. І в результаті ми опинимося не в тому світі, в якому ми хотіли б опинитися. Однак, як не дивно, я хотів би почати не з цього зовсім. Я хотів би все ж таки почати, оскільки ми з вами на Франківщині, з кількох слів про пам'ять вашого земляка Дмитра Васильовича Павличка. Так вийшло, що він буквально кілька днів тому був похований в рідному селі, неподалік від Івано-Франківська. І я чому про нього зараз згадую? Чому для мене це ще важливо? Це навіть не питання, скажімо так, історичності постаті. От Дмитро Васильович був таким письменником-енциклопедистом, таким яскравим представником європейської поезії. Я ще в шкільні роки пам'ятаю, як я був захоплений антологією його перекладів «Світовий сонет». Така справжня європейська антологія перекладів, яку не в кожній літературі знайдеш, щоб так одна людина могла узагальнити досвід поетів з багатьох різних літератур. Чому для мене це було завжди важливо? І тоді було важливо. Тому що українську культуру і українську літературу завжди намагалися рустикалізувати, перетворити на таку свідомо, абсолютно етнографічну, на сільську, на ту, яка не може витримати жодної конкуренції з великою російською літературою, як же так? І нам завжди казали, що ну, як ви можете взагалі це порівнювати? Це ж витонченість. Подивіться, яка витонченість у Анни Андріївни Ахматової, а яка у вас література і поезія для мужиків. Ну, по-перше, витонченість Анни Андріївни Ахматової була пов'язана тим, що вона встигла закінчити класичну гімназію в Києві. Невідомо, яка в неї була витонченість, якщо вона б навчалася на курсах робітничої молоді. Але це теж, до речі, важливий момент. Дмитро Васильович, ще, оскільки він був галичанин, він встиг закінчити класичну гімназію в Коломиї. І ця класична гімназія дала йому той рівень уявлення про цивілізацію, ну, якої дійсно могло не бути у його ровесників, які закінчували радянські школи на Великій Україні. І ось це було доказом, що проблема рівня культури – це проблема рівня цивілізації. І що це не з українською культурою може бути пов'язано, що генерація тих знаменитих українських поетів-шестдесятників, до яких належав Дмитро Павличко, не була генерацією поетів-класиків. А тому що радянська влада знищувала все класичне, все високе, все пов'язане із відкритістю світу. І таким чином, рівно так, як вона свого часу намагалася заперти в цій цивілізаційній задусі Росію, ну і врешті-решт ми бачимо, перемогла остаточно, закрила їх, я б сказав, на ключ і посадила якихось там пригожених і стрілкових просто на
даху цієї тюремної камери вони там сидять і ніжками бовтають. Так вона намагалася закрити і Україну. Присутність в нашій культурі таких людей, як Дмитро Павличко, а перед цим там Микола Бажан, а перед цим Леся Українка, а перед Іван Франко, доводила, що українська культура – це просто культура європейського народу. І це важливий висновок, до речі, який також можна зробити за цей перший рік війни. Ось ми зараз говоримо, коли обговоримо цю трагедію в Туреччині, що розсунулися ось ці тектонічні плити, по суті. Вони розійшлися на кілька метрів, цього ніколи не було на нашій з вами пам'яті, що це не просто землетрус, а просто таке розсування плит, що і привело до таких трагічних, страшних наслідків, які ми зараз бачимо. Але те, що відбулося нарешті між Україною і Росією, це теж розсування плит, розумієте? Ми врешті-решт, і це розуміння прийшло якраз не 14-го року, а 22-го, побачили, що ми і Росія – це не просто різні країни, це різні цивілізації. Ми тут, і це навіть не питання територіальної цілісності, не питання суверенітету і незалежності, а саме цивілізаційне питання. Ми хочемо бути європейською країною. Ми хочемо бути країною, де людей поважають. Ми хочемо бути країною, де люди самі вирішують свою долю, де вони самі обирають свою владу, де людина, в принципі, усвідомлює, що держава для неї, а не вона для держави. При всіх очевидних проблемах, які виникають, коли ми доводимо ці питання. Очевидно, що це і для нас непросто, тому що це держава установлені, і установлені після радянського часу. І це все ясно. Але тим не менше, бажання людини, воно таке. Людина вважає себе індивідуумом. І ми бачимо країну абсолютно іншої культури. Політичної, і соціальної, і суспільної. Там, де людина для держави, там, де заради розширення території можна піти на будь-які жертви, причому навіть інколи не розуміючи, а для чого ця територія потрібна, а щоби що? Що ви хочете на ній робити, на цій території? Ми бачимо, в принципі, народ, з одного боку, який готовий піти на будь-які жертви, щоб відстояти ось це право на самостійне існування особистості в цивілізованій європейській державі, а з іншого боку, народ, який теж готовий піти на будь-які жертви, щоб йому дали можливість вбивати, загарбувати, грабувати, лякати. І це абсолютно інші, я б сказав, самі установки життя. І я думаю, що це, в принципі, і є визначальним моментом цього конфлікту. Що це не конфлікт держав, а це конфлікт цивілізацій. І я давно про це кажу, до речі. Я завжди казав, що у конфлікті між Росією і Україною, я казав це після 2014 року, я казав це і перед першим нападом Росії на Україну, тільки тоді, коли починалися Майдани, що, в принципі, вирішується досить проста річ. Де буде закінчуватися, умовно кажучи, авторитарна Азія? Не Азія як така, а от саме Азія такої політичної культури Золотої Орди, якщо завгодно. Де буде її кінець? На хуторі Михайлівському? Чи в Донецькій області? Чи в Луганській? Чи на Закарпатті? Ось це, в принципі, і все. Європейська цивілізація нікуди не подінеться від цього. Це теж очевидно. Просто ця цивілізація тоталітарна, авторитарна, та цивілізація, яка зневажає людину, вона може просто посунутися, як вона і була в Радянському Союзі, ще на сотні кілометрів абсолютно безперспективного життя. І наша задача – просто сюди її не пустити. Просто, щоб ця цивілізація закінчувалася там, де і вона мала б закінчуватися з точки зору міжнародного права. На державному російсько-українському кордоні. А як росіяни вибудують своє власне майбутнє,
Це вже проблема росіян, це не наша з нами проблема. Я абсолютно впевнений, що росіяни мають самі думати, в якій державі їм жити. Самі виборювати своє майбутнє. Самі вирішувати, чи подобається їм авторитарна влада. Так, в принципі, як це завжди робили українці, коли їхні права хотіли обмежити. Очевидно, що коли якийсь білоруський народ в маленькій, в принципі, відносно країні встає на повстання проти своєї диктатури, і за цю диктатуру вся Росія і весь російський силовий апарат і таке інше, він не може здолати свій режим. Але якщо б росіяни хотіли змінити свій режим, нема сили, яка б могла їх зупинити, за ними немає іншої Росії. І тому це питання їхнього власного вибору. Їхній вибір – це їхні проблеми до того моменту, поки вони не намагаються нав'язати свій вибір іншим. Не нав'язати свій вибір нам, не нав'язати свій вибір населенню Криму і Донбасу, не нав'язати свій вибір населенню інших колишніх територій Радянського Союзу, які зараз знаходяться під фактичним російським протекторатом чи відвертою окупацією. Я б хотів, але я не знаю, наскільки це реалістично, на сьогоднішній день, чесно кажу, щоб ця велика війна закінчилася торжеством міжнародного права. Ось реальним торжеством міжнародного права. Адже подивіться, за великим рахунком, всі ми, можна сказати, навіть в час, коли ще існував Радянський Союз, усвідомили, що єдина можливість не повернутися до досвіду двох світових війн, першої і другої, це поважати міжнародне право і кордони в Європі. І коли прийшов кінець Союзу Радянських Соціалістичних Республік і Соціалістичній Федеративній Республіці Югославії, в принципі, всі були згодні з тим, що якщо ці країни розпадаються, то по номінальних кордонах союзних республік. Тому що ці республіки вважалися суверенними державами. Самою метрополією, там Росією, там Сербією, вважалися суверенними державами. Так, до певної міри це була вигадка. Так, до певної міри, звичайно, в Москві окреслювали всі ці кордони цих союзних республік так, як хотіли, щоб між тими республіками були свої конфлікти, щоб вони нікуди не могли вибратися, щоб між ними були терця і щоб в самих цих країнах були терця. Але так чи інакше, це була норма міжнародного права, з якою Радянський Союз завжди вимагав рахуватися інших. Інакше, яким чином Українська РСР і Білоруська РСР стали б країнами-засновниками Організації Об'єднаних Націй? Значить, виявляється, що Радянський Союз вважав, що це суверенні держави, а не якісь області чи края. І по ідеї, ця повага до кордонів мала б і стати засадами для того, щоб ми жили мирно в Європі. Але були дві країни, які з цим не хотіли погодитися. В Радянському Союзі це Російська Федерація, в колишній Югославії це Сербія. Ми багато не пам'ятаємо з перших років розпаду Радянського Союзу і Югославії, тому що нам було практично не до того. Ми жили в інших, я б сказав, політичних умовах. Ми жили насамперед ідеєю побудови власної держави і не дуже звертали уваги на російські інтенції. Однак я дуже добре пам'ятаю, як через кілька днів після проголошення незалежності України було оприлюднено заяву прес-секретаря президента Російської Федерації, тодішньої, який від імені президента Бориса Єльцина наголошував, що Російська Федерація поважає кордони всіх інших радянських республік, якщо ці республіки збережуть з Російською Федерацією союзницькі взаємини. У випадку, якщо ці союзницькі взаємини будуть порушені, Російська Федерація залишає за собою право перегляду цих кордонів. Там було це написано чорним по білому. Ми дуже багато речей пов'язуємо і там із особистістю Володимира Путіна. І завжди є, а коли він помре, а коли Федеральна служба безпеки Росії втратить владу. Але 1991 року не було ніякого Путіна. Путін був, я побачаюся, віце-мером Санкт-Петербурга, порученцем Анатолія Савчака. Федеральна служба безпеки України, Росії навіть не була ще створена. Комітет державної безпеки Радянського Союзу був фактично розгромлений. Вони не мали тоді влади. Влада була в абсолютно інших політичних кіл у союзу Бориса Єльцина з російськими демократами. І навіть в цій ситуації було чітко сказано, що кордони будуть поважатися тільки, якщо союзні республіки будуть вважати себе васалами Росії. Це
елемент російського політичного мислення. До речі, те ж саме було і в Югославії. Практично в цей самий період, мені здається, що за два роки до того я був тоді в Югославії, пам'ятаю виступ тодішнього президента Сербії Слободана Мілошевича на Косовому полі під час ювілею битви сербів з Османською імперією, яка була. І він на цьому Косовому полі, цьому ювілеї, в присутності всіх керівників Югославських республік сказав, що ми хочемо таку країну, в якій всі серби будуть жити в одній державі. І я пам'ятаю, як мої там знайомі в колишній Югославії, вони були білими, бо вони розуміли, що це означає. Що це означає цілий каскад війн, тому що серби живуть і тут, і там. І якщо вони всі мають жити в одній державі, то це війни. Одна в Хорватії, одна в Боснії і Герцеговині, одна в Косово, ще десь. Так воно і було. Гинули тисячі людей заради абсолютно примарної ідеї. Хоча абсолютно очевидно, що країни колишньої Югославії при всій цій атмосфері стосунків, які між ними були, могли б залишатися добрими сусідами навіть після розлучення. Для цього не було ніякого спеціального фундаменту для того, щоб воювати. Ми зараз заднім числом говоримо, вони один одного ненавиділи, вони не могли не воювати, але вони ж якось не воювали 80 років, там 70 років. І спокійно собі жили. І хорвати купували квартири в Білграді, а серби їздили відпочивати на хорватське узбережжя, і ніхто нікого не бив. Тобто це все було створено саме шляхом амбіцій, імперських амбіцій. І те ж саме у нас. У нас що, були підстави для того, щоб Росія дійсно вважала, що Україна їй загрожує? Ні. Ніяких підстав для цього ніколи не було. Ви прекрасно знаєте, що це все була міфологія. А насправді єдина загроза, яка виходила від України, полягала в тому, що Україна взагалі хотіла існувати. А російське керівництво завжди хотіло, щоб існувала тільки Росія. І повторюю, це почалося не в 2022-му, не в 2014-му році. Це почалося в році 1991-му. І історію цих наших стосунків можна довго переповідати, але я абсолютно впевнений, що вся російська політика по відношенню до нашої держави, починаючи з першого дня нашого існування, я б сказав, з 24 серпня 1991 року, це була політика на демонтаж нашого державного існування. Спочатку думали, яким чином добитися того, щоб українці проголосували на референдумі проти незалежності України. І це ж не потрібно доводити, це не конспірологія. До нас звертався цілий президент Радянського Союзу, Михайло Горбачов, по телебаченню казав, голосуйте проти незалежності. А Борис Єльцин в цей час говорив своїм радникам, що Михайло Сергійович якось розбереться, якщо українці дійсно захочуть виходити з Радянського Союзу. Ну, не розібрався. А потім наступний етап – співдружність незалежних держав. Ми були суверенною державою, але змушені були, так чи інакше, щоб не створити новий конфлікт з Росією, погодитися на абсолютно непотрібні для суверенної держави умови союзницького існування. Якщо ви почитаєте зараз Біловежські угоди, ви там побачите, що там спільна валюта, спільні війська, все спільне. Практично така м'яка конфедерація. Коли в Москві побачили, що наш перший президент використав ці угоди просто для того, щоб почати процес м'якого розлучення, відбувся 1994 рік. Леонід Данілович Кучма, треба повернутися до історичних зв'язків з Російською Федерацією. Тільки якщо ми відновимо наші економічні зв'язки, ми будемо жити добре, дешевий газ. Небагато хто зараз пам'ятає, що правління Леоніда Даніловича, якого багато хто з наших співвітчизників з абсолютно не до кінця зрозумілих мені причин вважає кращим президентом всіх часів українських, закінчилося підписанням угоди про єдиний економічний простір Росії, Білорусі, Казахстану і України. Ми вже були фактично в цій клітці, вже вона закрилася. Просто потім був Майдан 2004 року, який зірвав цей план. І знову фінансування проросійських сил, корумпування на газу українського керівництва, реванш, 2010 рік, Харківські угоди, фактична легітимізація того, що
Чорноморський флот, який на той момент вже уявляв собою груду металобрухту, мав перетворитися на реальний окупаційний контингент, який дестабілізував би ситуацію в регіоні. Прийшли до 2013 року, коли Путін фактично примусив Віктора Януковича відмовитися від угоди про Європейську асоціацію. В тих умовах, коли ми вже були авторитарною державою, коли в нас вже була виборкова правосуддя, коли Юлія Тимошенко вже сиділа у в'язниці, практично залишилося 1-2 кроки, щоб ми знову в цю клітку потрапили. Приклад Вірменії. Путін примусив її президента Сержа Саргсяна відмовитися від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, а потім до вступу до ДКБ і Євразійського економічного союзу. Це те, на що нас чекали би, якщо не було б Майдану 2013-2014 років. Не сумнівайтеся навіть, коли у вас на посадах очільника СБУ, міністра внутрішніх справ, міністра оборони, очільника Нацбанку, прем'єра, навіть не російські агенти, перепрошую, а російські громадяни. Коли у вас в приймальнях всіх найвищих керівників сидять російські громадяни, які є їхніми кураторами і радниками. Ну, як взагалі виглядає і функціонує ця держава? Я колись одного співробітника Служби безпеки України запитав, а скажіть, будь ласка, а як ви взагалі працювали з агентурою в умовах, коли всі керівники СБУ в той час просто потім з цими списками агентури тікали до Москви? І я почув несподівану відповідь, що дійсно вважаєте, що нас, що ми такі дурні, що у нас були якісь списки агентури. Та якщо б у нас були якісь списки агентури, якщо ми щось писали на паперах, давно вже просто не існувало б ніякого СБУ. Воно б давно просто все контролювалося Москвою. Ось наша реальність, коли рядові працівники силових структур різних примушені від свого начальства приховувати, з ким вони працюють і як вони все роблять, тому що вони точно знають, що начальство стучить в Кремль. Ну і 2014 рік. Крим, Донбас, нова підготовка до реваншу, 2019-й, подивимося в очі, домовимося. І 2022-й, скажіть, будь ласка, коли ми жили спокійно? Коли був той момент, коли Росія б сказала, живіть як хочете? Найкраще, що б сказали російські керівники українцям, це коли б Борис Єльцин сказав, кожен російський керівник має зранку прокидатися і думати, що він зробив для України. І нам це дуже подобалося. А може краще, що вони прокидалися і думали, що їм для Росії робити? Чому весь час треба про нас думати, врешті-решт? Це мені нагадує про німецьких керівників 30-х років, які прокидалися і думали про євреїв зранку. Це рівно ті самі мотивації. Теж дуже плідні були думки, в якому концтаборі поставити яку піч, де провести який газ. Є про що думати, коли потрібно думати про винищення чужих, а не про добробут своїх. І ось це мені дуже все це нагадує. Але ми до цього вже прийшли. Тепер треба зрозуміти, що далі. Які варіанти розвитку подій. Ми завжди казали, що, і кажемо, весь цей рік казали, коли я був тут на початку війни, я завжди казав, що не політика вирішить всю цю ситуацію, а вирішить Збройні Сили. Тільки Збройні Сили України. Я тоді казав, не вірте в ніякі домовленості з Росією, коли багато хто обговорював. А тут як ми з ними домовимося? От на яких етапах ми з ними домовимося? Рівно так, як я до 2022 року казав, не буде ніяких домовленостей. Я б сказав, тяжче, що відбулося, не з точки зору домовленості, а з точки зору наслідків. Це відновлення нормандського формату, так званого, зустріч в Парижі президентів України, Росії, Франції, федеральної канцлерки Німеччини. Те, що в Україні сприймалося як величезне досягнення, ось президенту України нарешті вдалося примусити президента Росії поговорити, і ніхто ні перед ким не капітулював, звичайно. Насправді було найжахливішим фіаско, тому що це відкрило реально дорогу до війни. Володимир Путін усвідомив, що він не має справу з президентом-капітулянтом, який збирається з ним, перед ним там виплясувати, а має справу з президентом, який дійсно хотів з ним домовитися про мир і про припинення ось цієї окупації українських територій, може не усвідомлюючи цілей Путіна, ми ж про це навіть не кажемо. Ми не кажемо про те, як собі уявляв картину світу Володимир Зеленський. Ми кажемо про те, як уявляв свою картину Володимир Путін. А він її так і уявляв, що має приїхати президент України. І якщо той не капітулював, то цей капітулює.
І коли виявилося, що президент України, який хоче капітулювати, українці не можуть обрати, то був простий висновок, значить потрібно його на багнетах привезти до Києва. Ну, спочатку Віктора Януковича на кілька місяців, а потім ми знаємо кого. Президентом України вже давно призначений Віктор Медведчук. Указом президента Російської Федерації. Я думаю, навіть номер і печатка є. От і все. Так що як тоді не було шансів, так і зараз не було шансів. Після початку війни шукати якісь домовленості з Москвою. І зараз, коли наші західні союзники вважають, що от вони піднімуть планку ще вище. Танки. І Путін зрозуміє і домовиться про щось. Літаки. І Путін зрозуміє і домовиться про щось. Немає такої планки, за якою Путін би хотів з кимось про щось домовлятися. Принаймні на даному етапі. Його ідея домовленості, як і будь-яка взагалі якась інша російська політична ідея, це ідея капітуляції, знищення ворога. Якщо ви хочете з нами розмовляти, повідомте, на яких умовах ви хочете капітулювати. А ми подумаємо, на яких умовах ми можемо цю капітуляцію прийняти. Чи означає це, що Росію не можна перемогти? Не означає. Росія програвала війни, просто ні з ким не домовлялася. Просто або зупинялася, як зупиняється ось, знаєте, старий і ржавий танк, тому що в нього просто вже не вистачає палива. Або руйнувалися, як в 1917 році. Чи після Афганської війни в 1991 році. Нам, в принципі, для нас немає великого значення, чи вона зупиниться, чи вона зруйнується. Для нас важливо, щоб вона припинила воювати. І ось це наша задача. Дійти до такої ситуації, коли в Москві усвідомлять, що їхні зусилля, пов'язані із приборканням України, є даремними. Принаймні на даному історичному етапі. Це не означає, що вони скажуть, ні, Україна нам не потрібна. Вони будуть сказати, ми не можемо її зараз взяти, треба зупинитися, зосередитися. І потім її захопити. Це, в принципі, те ж саме, що вони говорили 1991 рік. Ми зараз все це не подолаємо. Нам потрібно провести економічні реформи, отримати сучасну державу, сильну армію, і потім їх всіх повернути. Я це чув від багатьох російських керівників таке тоді. У союзних республіках архаїчне керівництво, комуністичні еліти, навіщо вони нам зараз потрібні? Тільки будуть заважати нам провести реформи. А от коли ми будемо сучасною багатою державою, ми їх заберемо. Когось силою, хтось сам прийде. Українці так самі прийдуть, вони тільки про це і думають. Це питання грошей. Оце була така ідея. Тобто, скажімо так, ніхто на той момент з нами не збирався воювати. В 91-му році, хоча я то добре пам'ятаю, що Борис Єльцин одну з перших нарад, яку він провів вже після проголошення нашої незалежності, була нарада з радянськими генералами про те, чи можливий обмін ядерними ударами між Росією і Україною. Він же для чогось це вивчав. І, може, для чогось було цікаво. Але, тим не менш, те, що ми повернемося, було не теоремою, а аксіомою для кожного росіяна. А ми взяли і не повернулися. Ну, значить, перейшли в категорію тих, кого треба повертати силою. Я не думаю, що для загроз, до погроз застосувати ядерну зброю потрібно ставитися з іронією. Потрібно просто розглядати варіанти того, що буде, якщо вона буде застосована. Це теж варіанти з життя, на жаль. В історії щось завжди відбувається вперше. Після застосування ядерної зброї в Хіросімі і Нагасакі здавалося, що людство чітко усвідомило, що ядерна зброя не може застосовуватися в принципі. І точно стало ясно, що вона не може застосовуватися з метою агресії, а може бути тільки зброєю стримування. Росія перевернула міжнародне право з ніг на голову. Якщо держава може приєднати до себе частину чужої території, просто оголошуючи цю частину чужої території незалежною державою, яка вступила з нею в союз, от як
як визнання незалежності Запорізької області чи Херсонської області, що не божевілля. Росія навіть не захотіла їх народними республіками зробити. Вони провели референдум, сказали, що це незалежна держава Запорізької області, незалежна держава Запорізької області вступає до складу Російської Федерації, тому що законодавство Російської Федерації не дозволяє приймати частини чужих держав. А ми її не приймаємо. Ми приймаємо незалежну державу Запорізька область. Ну, це ж так написано в указі Єльцина, Путіна. Та ж так, це ж не я вигадав, це просто так там написано, чорним по білому. Це божевілля, але це божевілля. Тепер частина права, російського права. Якщо це так, то значить ми прийшли з вами до міжнародної ситуації, в якій одна держава, яка вважає своє, що вона має легітимне право на чужу територію, має право на захист своєї території, тому що якщо українські війська, в принципі, просуваються по території України, то з російської точки зору вони просуваються по території Росії. Тобто я не вважаю, що Дмитро Медведєв не має з російської точки зору рацію, коли він говорить, що для захисту цієї території може бути застосована ядерна зброя. Тому що це відповідає російській ядерній доктрині. Якісь чужі війська на російській землі. Більше того, вони окупують українську територію. Якщо українські війська стоять в Херсоні, то це обласний центр Російської Федерації, де є чужі війська. Тобто, в принципі, це треба чітко сказати. Легітимні умови для застосування ядерної зброї з російської точки зору вже є. Тому що Херсон нічим не відрізняється від Криму. Питання тому, чи буде ухвалено рішення про її застосування. Воно може бути ухвалено, може бути ніколи не ухвалено. Але воно може не ухвалено бути не тому, що для нього немає умови, а для того, що для нього немає політичних можливостей. Побоювання силового удару Заходу, побоювання того, що Китай не є прихильником застосування ядерної зброї в принципі, побоювання руйнування своїх стосунків на глобальному півдні. Отак, до речі, як це було з збіжжям. В принципі, Росія свідомо хотіла організувати глобальний голод. Цей голод призвів би до великої міграційної кризи. Велика міграційна криза обов'язково призвела б до великої кризи на Заході, до зміни урядів, до появи політиків, готових домовлятися з Москвою, і, в принципі, могла б стати додатковим інструментом знищення колишніх радянських республік. Але оскільки на цьому самому глобальному півдні почали говорити, що у голоді буде тоді винна Росія, я спеціально тоді цитував статтю відомих африканських політиків Олусегена Обасанджо і Ерлі Сірлів Джонсон, президентів Нігерії і Ліберії, які назвали свою статтю для часопису «Економіст» «Російські жертви війни зернової кризи». Російські, не українські. І мої колеги запитали, чому я так багато уваги приділяю цієї статті, а я казав, що це сигнал, що після цієї статті Росія обов'язково дозволить вивіз зерна. Що росіяни сприймають такі сигнали, вони не ідіоти. І дійсно вони погодилися, тому що вони не хочуть бути відповідальними за голод. Вони хочуть, щоб відповідальними за голод були ми. І ось тому там президент Ердоган, коли там Росія сказала, що вона вийде з цієї угоди, сказав, ні, ну вийдете, а ми будемо продовжувати виконувати. І Росія прекрасно продовжувала виконувати свої зобов'язання. Те ж саме з ядерною зброєю. Росія не хоче відповідати перед тими, на кого вона намагається спиратися. Тобто у Росії є чітка картина світу, яку теж, до речі, говорить колишній президент Медведєв. Захід знаходиться в ізоляції, а більшість людства підтримує Росію в її антиімперіалістичних діях. А Україна – це просто маленька частина цих антиімперіалістичних дій. Тому що Україна – це, по суті, колонія Заходу, яку треба звільнити, щоб вона була разом із всім нормальним світом. І якщо ти застосовуєш ядерну зброю, ти можеш цю картину світу знищити. І все. Більше нічого. Ще є один важливий момент. Ми досі не знаємо, я побоюсь, західні політики також не знають, якою має бути реакція на застосування ядерної зброї. По-перше, як вона має бути застосована? Одна справа – атомна бомба, яка йде на дамбу Київського моря і знищує Київ. Це ефектний жест, звичайно, але потребує абсолютно іншої реакції від цивілізованого світу, там, силової реакції. Інша – це обмежений ядерний удар по контингенту там, українських військ, які, скажімо, наближаються до Криму, щоб врятувати російську територію, як будуть говорити в Москві. Як має реагувати Захід? Чи буде він в цій ситуації застосовувати силовий удар проти російських військ чи ні? Третє питання, теж дуже важливе. А Захід впевнений, що в разі, якщо буде застосований удар звичайною зброєю по
якійсь російській військовій агломерації, по Чорноморському флоту, чи по ще якісь, чи не буде ядерного удару по Варшаві. І що після цього робити? Відповідати ядерною зброєю, чи теж все історія з невідомими. Насправді ніхто не знає, що буде наступного дня. Можливо, там десь в генеральних штабах вже є варіанти реакції з цифрами на мільйони жертв в тому чи іншому випадку. Є навіть відомий такий варіант, проводилося в Тавроні експеримент моделювання, і у відповідь на ядерний удар Росії НАТО і Штати вирішили, що не бити по Росії оптимальний варіант вдарити по Білорусі. Ну я думаю, що це теж вигадка, тому що не можна вдарити по третій країні. Умовно кажучи, але це таке. Бити по Білорусі ядерною зброєю поблизу польського і литовського кордонів – це теж вигадка, я думаю. Якщо ми продовжимо розмову і зачепимо міжнародну підтримку, от зараз фактично це наша велика удача, і якої ми не мали, наприклад, там 100 років тому, так, коли були визвольні змагання, і коли УНР воювала з російською, більшовицькою Росією. Але от ми маємо 8 Рамштайнів, ми маємо підвищення ставок, як ви кажете, ось можливо будуть літаки, ми отримаємо танки. Але з іншого боку, Росія дуже активно зараз працює і поширює свої пропагандистські наративи на західну публіку, вона намагається посилити свій вплив і розхитати єдність, ну це з самого початку, і вона заявляє, що вона воює з НАТО, і ядерна держава не може програти. Наскільки ми можемо сподіватися і далі на те, що ця підтримка буде стабільна, вона буде зростати, і від чого це залежить? Ця підтримка буде стабільною, вона буде зростати, але я ще раз повторюю. Ця підтримка гарантується на прості речі. Що західні політичні еліти продовжують виходити з теореми, що наступить день, коли Росія усвідомить марність своїх бажань. І для мене завжди є питанням, що буде, коли стане ясно, що не усвідомить. Коли дійде, то, мовити, ми дійшли до стелі, а вона не усвідомлює. І що буде? Не знаю. Ви знаєте, у нас в одній з анкет було питання, як убити Путіна. Ось. І я деколи дивлюся в нашому суспільному дискурсі, то часто є такі фантазми колективні, смерть Путіна, Зеленський з цим американським стендапером говорить, що якщо Путін помре, війна зупиниться, Буданов, що Путін уже помер або хворий. І це марення навколо цієї теми. А воно взагалі справді хоч щось змінить? Російська Федерація – це держава, в якій, в принципі, створена вертикаль влади Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І Володимир Путін – це просто кадровий працівник ФСБ Росії, який відряджений керувати Російською Федерацією. Рівно так, як Володимир Гундяєв, кадровий працівник ФСБ Росії, який відряджений керувати Російською Православною Церквою. Тепер вже це стало ясно, до речі, після швейцарських публікацій, що патріарх Кирил – це ніякий не священник, який співробітничає з церквою, з КГБ, щоб якось вижити на посаді, на місці священника, а просто агент КГБ, якого послали в церкву, щоб він там і шпигував. І треба сказати, що це вперше, коли працівники КГБ СРСР досягають таких висот. Коли прямо одночасно один полковник ФСБ керує державою, а інший полковник ФСБ керує церквою. І з цього, звичайно, немає цивілізаційного виходу. Тому що для того, щоб, в принципі, Росія перестала бути загрозою для людства, потрібно знищити вертикаль Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Чи зміниться ситуація, якщо помре Володимир Путін? Так. Якщо Володимир Путін перестане бути президентом Російської Федерації, наступний президент Російської Федерації, він теж буде полковником ФСБ, швидше за все, він буде діяти більш реалістично. Путін – людина, яка живе у світі своїх уявлень про реальність. Це видно з його текстів. Він оточений такими самими божевільними. Патрушев гадає прямо чуть по кавовій ці всі. Це реальна річ, тому що там в штаті шамани, люди, які там на зірки дивляться. І це не те, що я прочитав в газетах. Я бачив цих людей реально, я їх бачив живими, і я їх бачив в штатному розкладі російських державних структур. І ніхто навіть ніколи не приховував. А хто така Марія Іванна? Вона астролог.
А вона ніяк не астролог, вона державний радник першого класу, я вибачаюся. Ну, і те, що державний радник першого класу займається тим, що створює тут карту, як вона називається, націль, натальну, так? Для того чи іншого керівника. Це для мене взагалі катастрофа повна. Ну, думайте, ну, з іншого боку, ці люди не освічені. Що вони закінчили? Інститут Андропова? Чим вони там займалися? Вивчали, як там по слині, чи по чому ще розкрити злочин, чи займалися там фізичною підготовкою і чимось таким, і якимось мракобістям. Ну, вони просто не мають, от те, що ми починали нашу зустріч, не мають фундаментальної освіти. Це все прості діти там, з простих сімей, які не отримали реальної освіти. Реальної освіти, і в голові замістила ось вся ця пурга. І ці люди, в принципі, Путін, який бігав там за пацюками в дитячому віці, це були його єдині друзі реальні, Патрушев, Бортніков, вони керують Росією. А вся там інша гоп-компанія з більш-менш там умовно пристойною радянською освітою просто їх обслуговує і боїться. Якщо інший президент Росії прийде, який буде з більш-менш реалістичними поглядами, він просто створить іншу спецоперацію по захопленню України. Ну, в принципі, треба ж визнати, що Єльцин з Чорномирдиним були набагато ближче до захоплення України, ніж Путін з Патрушевим Медведєвим. Вони не воювали, вони просто все корумпували. Росукренерго, Фірташ, Бойко, Льовочкін. В принципі, кожен з нас, якщо серйозно говорити, то що зміниться, точно знає, які було потрібно здійснити кроки, щоб Україна стала російською колонією, причому в будь-який момент продовжувати давати дешевий газ після 2004 року. У 2014 році, якщо б Росія повела себе як у Грузії у 2008, вона б досягла успіху, якщо б до нас приїхав день закінчення Майдану Сергій Лавров і сказав би, вам нужно правительство національного єдинства, і Росія буде гарантом територіальної цілісності України. Тільки візьміть першим віце-прем'єром Тігіпка. А хто б заперечував, скажіть, будь ласка? Ну от хто б після Майдану заперечував? Ну, звичайно, але ж нам потрібно схід і захід разом. Львов говорить по-русски. Тігіпка – перший віце-прем'єр. Все логічно, тому що вони все зрозуміли, розкаялися, разом будуємо Україну. А угода про асоціацію, так Європейський Союз сам був би готовий з Росією і Україною вести тристоронні перемовини. І це б затягнулося ще на 5 років. Росія пішла просто іншим, вона пішла шляхом божевілля, але був правильний шлях по тому, як це все зробити. Це таки Путіна щось сильно перелякало. Ні, я думаю, що він просто людина, яка думає не в те, що я про що я кажу, це категорії політики. А те, що він робить, це категорії спецоперацій. Спецоперація по Криму, спецоперація «Льйом бензинчик на Донбасі». Це ж все ж, ви говорите, от просто кілька спецоперацій. Окрім того, якщо ти щиро віриш, що половина України за тебе тоді, так? І бачиш підсумки голосування за Януковича, чого ти маєш умовляти якихось націоналістів і бандерівців? Коли в тебе і так більшість населення, за тебе. І потім, коли виявляється, що вона не за тебе, ну я можу пояснити це, до речі. Це треба зрозуміти з чисто ментальної точки зору. Ось був Радянський Союз. Була Українська РСР. Мешканці Української РСР вважали, що вони живуть в Радянському Союзі. Наша родина – Совєтський Союз. Але в Українській РСР. Ну от ми живемо в Радянській Україні. Ось так, таке наше життя. Мешканці Російської Федерації, до яких належить Путін, вважали, що вони взагалі живуть в Росії. Вот это все от Таллина до Ашхабада. Это Росія. І так в усіх книжках було написано. Росія победила во Второй мировой войне. Іноземці так писали. Не Україна з Таджикистану. Росія. Значить, якщо щось від цієї Росії відділяється, то з точки зору мешканця Російської Федерації це неприродно, він плаче. Я бачив російських лібералів, які казали, боже, ми плакали, коли цей совєтський флаг вообще спускався з кремлівських башен. Я взагалі не зрозумів, про що вони. Ну, в них там російський прапор піднімається, чого вони плачуть? Ніхто з нас не плакав, вони плакали. З цієї точки зору це різні менталітети. І коли ти з точки зору цього російського менталітету трактуєш українські президентські вибори, немає значення якого року, 4-го, 10-го,
14-го та 19-го, то в тебе дуже все просто. В 4-му році побіділи бандеровці, в 10-му році побіділи свої наші русські. В 14-му році побіділи бандеровці, в 19-му році ой, як много своїх наших русських. Наконец-то преодолены бар'єри. Наших русських 73%. Причому ці наші русські навіть не думають, що вони наші русські. Тепер, коли ми зустрічаємось з нашим русським президентом Зеленським, а він виявляється ні наший, ні русський. Ужас какой-то. Який ми робимо висновок? Ми ж не думаємо. Напевно, ми помилилися, напевно, всі ці люди, які за нього голосували, вони голосували за щось не те. Ні, ми думаємо, он предал своїх избирателей. Ну, хорошо, ми самі прийдемо з тих. Ми вже йдемо к вам на танках. Подождіть, зараз все, ми все ісправимо. Зробимо так, як ви хотіли. Ось наша парадна форма. Принимай на Суомі, красавице. Відкривайте довірчиво, як це? Створки широких ворот. Все як завжди. Вони рівно так не могли зрозуміти, чому їх не вітають фіни в 38-му році. І якщо ми зустрічаємося ці два типи менталітету, люди навіть не здатні один одного пояснити. Тобто я не кажу там про Львів чи Івано-Франківську. Людина живе в Харкові, людина живе в Білгороді. І це два різні типи. Вони зустрічаються, вони в принципі однакові. Вони розмовляють однією мовою. Вони говорять про одні ті ж пісні. Слухають цього Філіпа Кіркорова. Але просто один вважає, що все це Росія до кінця, а цей вважає, що він в радянській Україні живе, чи тепер це незалежна Україна, ну і що, добратська країна, і в чому діло, собственно? Є діло. Йому в Білгороді є діло, тому що це все Росія, чому ти не можеш визнати, сволоч? І він починає, а я ж твоя сестра, ну сестра, ну бачиш, розпропагандована бандерівцями, ну ми тебе вилічимо, от танк, от і все. Так що справа не в Путіні, я весь час кажу. Справа в російському народі. Справа, от ми говоримо багато про російську пропаганду, але ця пропаганда така дієва саме тому, що вона просто вкладається в менталітет цих людей. І я вважаю, що нам потрібно не їх переконувати, а своїх співвітчизників переконувати, які думають, що їх можна переконати. Це те, про що ми маємо думати. Ми маємо думати про майбутнє післявоєнне. Ось ми говоримо, що буде після Путіна. Але важливий момент, а що буде після нашої перемоги? Ми собі уявляємо перемогу як відновлення нашої територіальної цілісності. Але ж теж велике питання. Якщо ми нашим співвітчизникам не зможемо пояснити, що наш шлях йде не в тому, щоб ми з росіянами домовилися на даному етапі, а з тим, щоб ви від них відгородилися, то у нас можуть бути нові проблеми політичні, не історичні, які хочете. Розумієте? Тому що може прийти день такий, Сережа, коли не буде Путіна і не буде ФСБ, а приїде президент Російської Федерації до Києва. Хороший президент. Навіть краще, ніж Навальний. Президент нашої мрії. І стане на коліна перед цією пам'ятником Небесної Сотні чи перед тією стелою, де наші герої в Михайлівському зборі. Які сволочі, скажу. Убили стільки невинних людей. А тепер ми можемо бути вместе, да? Наконець-то. І от в мене завжди питання, що як відреагують наші співвітчизники. От президент Арабської Республіки Єгипет Анвар Садат зробив такий знаменитий візит в Єрусалим і виступав там в ізраїльському кнесеті, після чого почався мирний процес між Ізраїлем і Єгиптом. Але перевага ситуації була в тому, що президент Садат як був арабом, так і залишився. І люди, до яких він приїхав, як були євреями, так і залишилися. Вони не збирались бути арабами. А у нас чи не захочуть якісь люди бути арабами? Якщо такий буде прекрасний президент Росії, Боже мій, все вони нарешті зрозуміли. Давайте разом плакати. Олександр Сергійович Пушкін. От. І на обломках самовластя напишуть наші імена. Нам потрібно, щоб наші імена писали на різних уламках. І щоб ці уламки знаходилися якомога великій відстані. Один від одного. Ну от. Оце важливо. А якою ви взагалі бачите повоєнну Україну? Звісно, у випадку перемоги, а не, боронь Боже, протилежному, бо тоді України просто не буде. І чи можливо, наприклад, це
як політичний аналітик, я бачу різні України. Я одну не бачу. Тобто, як людина, я бачу ту Україну, якій мені хочеться жити. З 91-го року. Я вчора розмовляв з колегою і сказав, що в 91-му році я думав, Боже, це кілька десятиріч буде такого жаху, тому що я бачив суспільство, яке абсолютно було не готове до незалежності. І розумів рівень політичних еліт і всього цього. Я думаю, може треба просто заснути в 91-му році і прокинутися в 21-му. От було б весело. Як то хтось би виконав моє бажання. Так що тепер я не хочу заснути в 21-му і прокинутися в 41-му. Я впевнений, що вже треба жити, як живеш. Так що, якщо говорити про повоєнну Україну, є варіант України, яка відновлює свою територіальну цілісність. Це буде непроста Україна, тому що абсолютно очевидно, що з політичної точки зору буде конкуренція тих політичних сил, які будуть сказати, що нам потрібно якийсь мир, якесь розуміння. І не можна, радикальні настрої призвели до цих подій. Це ж було вже, як казав. Ну і це може бути ще раз. Так. Да. Так. Звичайно, ми не можемо росіянам простити їхніх злочинів. Але це наші сусіди. З ними треба якось жити. Нам потрібно відновлювати економіку. Ми не можемо ні від чого відмовлятися. І така політична сила може мати 30-40, якщо буде відновлена територіальна цілісність, 50% в українському парламенті. Це треба трохи розуміти. Треба розуміти, що багато людей, які зараз кажуть, ми ніколи не проголосуємо за Володимира Зеленського, тому що це, що ж це таке? Вони підуть голосувати за Зеленського, як за альтернативу цій самій партії злагоди. Як тут у Франківську чи у Львові, у якому, у 98-му році, голосували за Леоніда Кучму. Це теж може бути. І тому я кажу, що нам потрібно працювати з суспільством вже вчора, попереджуючи ці всі питання, щоб нам, тим, хто хотів би бачити Україну європейською і демократичною, не довелося знову залишитися в меншості разом з тими людьми, які зараз знаходяться на фронті. Хоча і серед них будуть різні люди і різні бажання. От дивіться, ми завжди казали про те, що в Україні існує конкуренція ідентичності. Такої класичної української європейської ідентичності, національної, яка бачить Україну в Європі, а українців суверенним народом. Ідентичності російської, яка просто бачить Україну частиною руського міра. І цих людей теж було чимало. Завжди, особливо у східних і південних регіонах країни, але вони були всюди. Просто питання кількості. І між ними ось цей великий електорат, якому, в принципі, було все рівно, в якій державі він живе, аби це була держава добробуту. І це, за великим рахунком, було пов'язано з самим проєктом Новоросії, ще імперським, коли людей переконували, що треба на цих землях жити, бо це добробут. От туди треба їхати. Не тільки з українських земель, як ви знаєте, а з різних земель колишньої Російської імперії. Це була така колонізація. Коли Європа і Америка, по суті, в одному флаконі. І політичний розвиток України залежав від конкуренції цих двох ідентичностей і від того, до кого приєднається оця центральна, яка не центральна українська, а яка в центрі між ними, яка, по суті, визначала те, хто буде переможцем, хто буде мати владу. І за великим рахунком ці центральні ідентичності так все це набридло, що в 19-му році перемогла вже вона. А частини ідентичності проукраїнської і проросійської до неї просто приєдналися. Так от, давайте просто спробуємо зрозуміти, що з цих ідентичностей залишилося сьогодні. Я думаю, що людей з проукраїнською ідентичністю побільшало на даний момент. За рахунок цих людей, які мали абсолютно індиферентні погляди на Україну. Треба зрозуміти, наскільки побільшало. Що відбулося з цими носіями проросійської ідентичності? Для багатьох з них світ просто розсипався, тому що вони ніколи не думали, що будуть бомбити Харків і Маріуполь. Чому не думали, я не розумію. Росіяни в час Другої світової війни спокійно бомбили радянські міста, які вони звільнювали, і ніхто не вважав це чимось неймовірним.
врешті-решт Мінськ був зрівнений з землею не німецькою, а радянською авіацією. Ну, така і була операція. Половина Києва загинула під час визволення, а не під час захоплення. І таких прикладів можна навести чимало. Тобто це абсолютно нормальний радянський спосіб ведення війни. Українські міста бомбардують зовсім не тому, що вони чужі, а тому, що вони свої. Треба швидше звільнити їх від населення. Так що це все абсолютно нічого нового цьому немає. Просто ці люди жили в міфології. Вони продовжували жити в міфології, що так ніколи не було. А так було завжди. Просто вони це побачили на власні очі. Знаєте? На власні. Значить, для багатьох з них світ розсипався, але багато людей є, які продовжують це, які живуть під російськими бомбами і кажуть, що це українське. Ці люди теж є. Я просто сподіваюся, що їх поменшало. Так от, в принципі, успіх України буде залежати від того, як відбулася дифузія ідентичності. Якщо наприкінці війни, коли б вона не закінчилася, ми будемо мати українську ідентичність в більшості, то, в принципі, нашій державі нічого не буде загрожувати. Тому що, насправді, головна проблема, всі вважали, вона там в корупції, вона в інфантилізмі населення. Вона... Слухайте, в усіх європейських країнах, особливо в Південній Європі, є корупція, є інфантилізм населення, політики – ідіоти. Якщо ви подивитесь на кожну з таких країн, на Болгарію, на Румунію, навіть там на Хорватію, ви побачите, що там рівно от всі ці проблеми, на які ми зараз робимо ставку. Але там немає конфлікту ідентичності. От болгари всі знають, що вони болгари. Серби, що вони серби, румуни, що вони румуни, і таке інше, таке інше. Ефективні держави, не дуже ефективні. Все це більш-менш виходить на спільний рівень. А ось там, де конфлікт ідентичності є, як у нас, чи як у Чорногорії, де постійний конфлікт між чорногорською і просербською ідентичністю. Там весь час держава просто не може розвиватися. Там на чолі держави весь час з'являються якісь випадкові люди. Ось прем'єр-міністр Чорногорії зараз, це етнічний албанець, у партії якого, здається, 3 мандати в парламенті. Тому що про чорногорські сили і про сербські, от вони зійшлися в клінчі, і в результаті з'явилася якась проміжна сила, яка не має довіри населення, але яка не відлякує представників цих двох суперечних таборів, які ненавидять один одного і не довіряються один одному. Дуже схоже, як у нас часто бувало в політиці. Тому нам з цим потрібно насамперед розібратися. От чому мені це важливо? Я вважаю, що Україна має бути українською саме з точки зору ідентичності, не етнічності. Тож етнічність, вона і так логічна, тут більшість населення етнічні українці. Це не питання етнічності, це питання менталітету. Люди, які живуть в Україні, мають просто усвідомлювати заради цього, чого ця держава створена, щоб бути притулком для українців. Далі вже йдуть демократичні норми, щоб там розвивати можливості своїх національних меншин. Це буває в будь-якій європейській державі. Але всі точно знають, чому Німеччина – Німеччина, а Франція – це Франція. Не тому, що Німеччина багата і Франція багата. А тому, що в Німеччині живуть німці, а у Франції – французи. Так сталося. Звичайно, німці завжди хотіли, щоб і у Франції жили німці, а французи хотіли, щоб у Німеччині жили французи. Такі ж бажання були у середньовіччі, ну, принаймні, на половині території, яка зараз сучасна Франція, сучасна Німеччина. Але логіка побудови держави, вона в цьому. І логіка побудови нашої держави була, має бути в цьому. Не тому, що неважно, на якому язикі говорять люди, коли у них плохі дороги. А куди ви їдете, якщо ви взагалі навіть розмовляти не вмієте? Ось це питання завжди є досить важливим. І я вважаю, що з цього починається бажання щось будувати, якщо ти розумієш, заради чого. А якщо бажання складається, а ми спробуємо щось тут побудувати, але, в принципі, якщо у нас не вийде, поїдемо в якусь іншу країну, ну то ми будемо там розмовляти польською мовою. Яка різниця? А там чеською. То таким чином ми нічого не будуємо, а самі себе обманюємо. Я ще задам одне питання, а потім перейдемо нарешті до запитань з залу. Не можу просто це питання оминути, тому що от якраз зачепили ефективність, неефективність держави, суспільства. Зараз українське суспільство просто знову трясе корупційні скандали, яйця по 17, відставки.
все більше в суспільному дискурсі розмов про боротьбу на два фронти, так, внутрішній фронт проти корупції, зовнішній проти окупантів, і все більше говорять саме про внутрішній фронт, і це якесь дежавю насправді. І от просто що ви про це думаєте, наскільки це загрозлива ситуація? Я і після 2014 року, і зараз говорив одну і ту ж річ. Абсолютно наївно вважати, що коли відбувається війна, немає корупції. Навпаки, війна – це джерело корупції. З цього приводу написані літературні твори. Я не знаю, «Мамаша Кураж» Бертольда Брехта. Всі картини будь-яких війн, люди вмирають від голоду, холоду, не можуть собі знайти місця на світі. А отут зайдіть за рог, і тут шикарний ресторан, де господарі життя обідають найкращими делікатесами за гроші, які вони вкрали на воєнних поставках. І, до речі, це відбувалося, я вибачаюся, навіть в блокадному Ленінграді. Ну, просто це була авторитарна держава, але це було абсолютно аморально. Тобто люди гинули тисячами, а партійне начальство Ленінграда ніколи не мало ніяких проблем з їжею, з харчами. Вони просто нормально жили, а в цей час люди їли своїх дітей. І що це не було? Це була корупція? Була, очевидно. Але питання не в тому. Питання в тому, що найбільш ефективний спосіб припинення воєнної корупції – припинення війни. Ну, це, на жаль, так. І побудова ефективної держави, тому що ви не побудуєте ефективну державу в військових умовах. В військових умовах ви можете заарештувати якусь кількість корумпованих чиновників. Це, до речі, як з провалами розвідувальних служб. Ми завжди знаємо про провали, ось таких агентів затримали і таке інше. Але ми маємо завжди усвідомити, що агентів, яких не затримали, і які свою операцію довели до кінця, набагато більше. В рази, інакше не було б розвідувальних служб, спецслужб. Просто ми знаємо тільки про промахи. А про успіхи ми дізнаємося через 50 років. Рівно так і з корупцією. Звичайно, ми не знаємо про найбільший масштаб корупції, який в Україні відбувається на тлі війни, ми не знаємо і дізнаємося тільки через роки. А дізнаємося тільки про провали. Значить, який реальний вихід з цієї ситуації? Звичайно, прекрасний вихід – це Генеральна інспекція Сполучених Штатів. Але б я її залишив би і на мирний період, чесно кажучи. Ну, якщо це одно, якщо нам дають 50% до бюджету, то люди мають знати, на що йдуть гроші їхніх платників податків. Я так завжди вважав, коли я працював на співробітничав з Радіо Свободи, я точно знав, що це гроші американських платників податків, і вони мають йти на реальні речі, а не на якісь зловживання. І тому це перевіряється, аудит, Конгрес призначає комісії, тому це абсолютно прожорий бюджет. Кожний долар, який йде на Радіо Свободи Вільна Європа, відомо, на що він йде. Ну і так і має бути з України. Україна, це вважайте, Радіо Свобода Вільна Європа. Організація, фінансуємо Конгресом США, тепер заради того, щоб у нас мала шанс стати державою нормальною після перемоги. І наша задача – це закінчити цю війну, виграти цю війну. З тим, я б сказав, матеріалом, який у нас є. І побудувати ефективно некорумповану державу, але це залежить ще й від того, за кого будуть голосувати виборці. Якщо виборці будуть голосувати не за компетентне, професійне правління, а за солодкі обіцянки будь-кого, то на них чекає корумпована держава все їх подальше життя, нічого в них не буде. Ну, знову таки, якщо Генеральна інспекція Сполучених Штатів, яку вони не обирають, все ж таки якось трішечки так, скоригує цю ситуацію. Але хотіли б, щоб це скоригували ми самі. Розумієте? Є нагода нарешті. В кого є питання, піднімайте руку. Можу зачитувати питання, які ви написали в анкетах. Можете? Да, будь ласка. Може тоді, от ви перші підняли. Ну окей, добре, давайте ви перші тоді. Уявимо, Збройні сили України вийшли на границі України 91-го року, ніби перемога, а Росія не програла. Варіант перший. Росія залишилася в тих самих границях, які вона існує зараз, або вона розпалася. Як отримати репарації? Я думаю, що питання виходу України на державні кордони 91-го року і питання програшу Росії – це різні питання. Я вважаю, що може бути абсолютно варіант
коли Росія, коли українські збройні сили вийдуть на кордони 91-го року, Росія залишиться такою, як вона є, або почне спецоперацію в Казахстані, скажімо, для порятунку російськомовного населення через місяць. Ця спецоперація просто буде закінчена. Україна демілітаризована. Ну, на жаль, довелося тимчасово залишити наші території, щоб не гинуло російськомовне населення, яке тероризують бандерівці за допомогою сучасної західної техніки. Сволочі. Ну, ми змушені. Заради людей. Тому що людина – це ж найбільша цінність для російської держави. Ви знаєте, Штірліц більше усього на світі любив дітей і людей похилого віку. Це відомий афоризм. В цьому сутність. Коли ти весь час любиш дітей, то ти їх їж. І це теж сутність російської цивілізації. Так що буде мова не про... Що я вам скажу, що буде наступного дня після того, як українські війська вийдуть на державні кордони України. Ракетний обстріл Києва, Одеси, Харкова. Буде те ж саме, що буде до виходу. Тому що угоди не буде. Тому що будуть вважати, що все це продовжується, і що з нацистами треба боротися. І це закінчиться не тоді, коли ми вийдемо на державні кордони, а тоді, коли ми вступимо до НАТО. Коли буде ясно, що ракетний удар по нашому місту – це можливість ядерної війни з НАТО. От якщо НАТО проявить політичну волю після того, як ми відновимо територіальну цілісність, або навіть до цього – ми станемо членами Північно-Атлантичного Союзу, це буде кінець. Чи отримаємо від Росії репарації? Не думаю. Я думаю, що Росія буде сама вимагати від нас репарації. За кожний сарай в Белгороді. За кожне понівечене російськомовне життя. Буде велика сума репарацій, які ми теж не будемо платити. Ось так це і буде виглядати. Тому що репарації від країни можна добитися, якщо ти входиш в столицю цієї країни, а не на державні кордони власної країни. Ну, уявіть собі, Друга світова війна. Радянські війська вийшли на державні кордони Радянського Союзу, зупинилися там і вимагають від Німеччини репарації. Німеччина, хорошо. Хорошо. А ви знаєте, скільки ви танків німецьких знищили? Це яке мистецтво проявили німецькі виробники? А літаки? Давайте гроші. Це те ж саме. Так що я не вірю в ніякі репарації. І я не вірю в ніяку безпеку після виходу на територіальні кордони. Я вірю, моя формула безпеки проста. Територіальна цілісність і вступ до НАТО. Плюс, можливо, конфіскація російських активів за кордоном, які можуть піти на відновлення української економіки. Однак це не ті гроші, з якими ось так відразу піднімемося. Це не погані гроші, але це не репарації. От і все. Замішані в корупції, переходять просто на інші посади, а не йдуть. А що, вже хтось перейшов на якусь посаду? Ну, Баланка, перейдуть. Дякую. Перше питання. Може, ми, може, хотіли втручатися в боротьбу в Ірані, але я не думаю, що ми маємо можливість. Ми навіть в повстанні в Білорусі не втрутилися. Хоча оце, якщо б ми втрутилися в повстанні в Білорусі, то принаймні не було б нападу на нашу територію з Білорусі. Але нам навіть нагадку не спадало, що ми можемо в такі речі втручатися. І я не думаю, що у нас є такі можливості. Я, чесно кажучи, поки що не маю, вважаю, що немає передумов для того, щоб якісь опозиційні рухи в Ірані реально перемогли. Тому що силовий апарат Ісламської Республіки сильніший за народ, як в Білорусі. Силовий апарат Білорусі сильніший за народ, як і в Росії. Силовий апарат Росії сильніший за народ. Нас просто нам вдалося не допустити появи такого апарату. Дякуючи нашим повстанням, дякуючи взагалі нашим настроям суспільним. Інакше було б те ж саме. Не потрібна була б ніяка війна. Ми давно жили під якимсь Януковичем і горя б не знали, так би мовити. Обирали б його на п'ятий термін зараз. Ну так не сталося. Але щодо чиновників, я вважаю, що якщо людина бачить свою політичну відповідальність за якісь проблеми у власному відомстві, вона має сама вирішувати питання
про відставку. Якщо вона не бачить цієї відповідальності, вона не має вирішувати питання про відставку. Але в країні, де влада практично зосереджена в одному центрі, і це результат електорального рішення громадян, чиновник, в принципі, не має відчувати ніякої відповідальності, тому що він зобов'язаний посадою одній, єдиній чи там двом людям. І саме ці люди фактично мають вирішувати, чи є політична відповідальність у чиновника, чи немає. Тому що відповідальність реальна політична за все, що відбувається, у того центру ухвалення рішень, який утворений дякуючи електоральному рішенню громадян. Це не коаліційний уряд. Це класичне однопартійне керування, а однопартійність пов'язана із популярністю однієї особи. Так сформований цей режим в демократичних умовах, тому мене, скажімо, абсолютно кадрові пересування в такому режимі не цікавляться, навіть на них не звертаю жодної уваги. Я завжди нагадую, що це фактично вибір нації. А політична відповідальність, скажімо, могла б наставати, якщо в 2022 році у відповідь на війну суспільство вимагало б створення уряду національної єдності. Або очільник держави усвідомлював би, що перспективи держави можуть бути як демократичні, можуть бути збережені в таких умовах, тільки якщо створюється уряд національної єдності, до чого я неодноразово закликав. А якщо такого запиту немає і такого бажання згори немає, то таким чином вся політична відповідальність на одній особі і на тих політичних силах, які сформовані практично повністю дякуючи популярності цієї одної особи. Тому що люди, які голосували за депутатів, а і депутати, які обирали міністрів, просто навіть не читаючи, хто це все дякуючи популярності однієї єдиної особи у більшості електорату. Тому це не режим парламентсько-президентської республіки, і навіть не режим президентсько-парламентської республіки, а це режим довіри народу до однієї особи. І це треба просто чітко усвідомлювати. І якщо суспільство захоче таку модель зберегти у майбутньому, значить вона буде збережена у майбутньому. З усіма наслідками. Я не знаю, чи це можна назвати політиками. Думаю, це можна назвати вождем в цій ситуації. Це вождь нації. Лідер вільного світу. Але це, повторюю, це електоральне рішення. Якщо суспільство хоче обрати вождя, і вважає, що законодавча влада має бути сформована у зв'язку з його побажаннями, і виконавча влада також, і ніхто від вас цього не приховує. Президент не виходить на екран і не говорить, ви знаєте, я не маю ніякого відношення до формування уряду, це задача парламентарів, бо вони створили коаліцію. Ви коли таке чули? Президент приходить і каже, я хочу, щоб ці люди були міністрами. Це поза українською конституцією, але це відповідає запиту суспільства на вождиський режим. Він такий є. Я навіть не кажу, чи погано, чи це добре. Я просто констатую цей факт. І, до речі, я вам хочу сказати, що коли я в 1990 році писав статтю «Каудільо» про те, якою буде Росія Путіна, і коли я закінчував цю статтю, я, в принципі, вказав, що Росія Путіна буде пізньофранківською Іспанією. Я ні в чому не помилився, він просто довгий час пройшов. Я не думав, що це буде так довго. Тому я так на кінець не писав. Але, в принципі, я зміг створити картину цього режиму таким, який він буде на 20 років вперед. Але я там є по скриптам, що Україна буде швидше за все по сусідству з такою Росією нагадувати Салазарійську Португалію. Я ніяк не міг зрозуміти, звідки Салазар візьметься. Ну, врешті-решт, процеси сформувалися так, як вони сформувалися. До речі, Салазарійська Португалія, як ви знаєте, мала прекрасні стосунки із Заходом. Вона співробітничала не з Рейхом, а з Великою Британією. Але там був вождицький режим, поки Салазар не впав маразм, врешті-решт. Він молодою людиною, молодим професором університету. Ну, не кожному бути професором, але можна бути молодим і симпатичним. От прийшов до влади, і потім його люди так любили, і народ так любив, що коли він навіть остаточно впав маразм і вирішили, що він вже не може керувати державою, йому ніхто про це не доповідав. Для нього друкували газету в одному екземплярі, щоб знали, що він є головою уряду, поки він не помер. Чи чекається на Україну? Ні. Тому що інші часи.
Тому що інший рівень співробітництва з Заходом і таке інше. Але вождейський режим – це модель, яку потрібно просто акцептувати тоді, коли вона існує. І відноситься реалістично до цього, а не вигадувати собі, що при вождейському режимі може бути політична відповідальність окремих чиновників. Так не буває. Ще питання? Вступимо в Євросоюз, то років за 30 ми будемо жити приблизно так, як Румунія. Ну, так, звичайно, так. Зараз на фоні Великої війни і на фоні всіх цих подій, руйнувань нашої економіки в тому стані, яка вона є, як ви бачите, це відкрило нас іще далі? Чи ми маємо такий шанс на якийсь квантовий стрибок? Я не вірю в квантові стрибки. Я вам вже казав. Я хотів зробити квантовий стрибок 21 рік. А ви можете теж захотіти в 51-й, але потім не жалійтеся. Коротко кажучи, то уявляєте, ви в 51-му році, а тут же в Європі одні динозаври живуть, бо вже була ядерна війна, і треба було народитися в Австралії. І теж невідомо, може і Китай вже окупував. Але таке, якщо серйозно, формула така. X років – це час війни. Потім приблизно від 5-10 років повоєнної відбудови і водночас проведення необхідних інституційних реформ, тому що повоєнна відбудова пов'язана із європейською інтеграцією. Воно відбувається водночас. Ми ж хочемо до Євросоюзу. Я думаю, що ми і будемо хотіти, тому що нам не зможна буде не хотіти, нам гроші будуть давати. Тому нікуди більше не захочемо. Плюс десь 15 років, від 15 до 20, на підйом життєвого рівня і побудови нової економіки. Значить, це приблизно ті ж самі 25-30 років з X на війну. Не бачу, щось істотне не змінилося. Воно може прискоритися. Відбудова може бути швидшою. І особливо, якщо американці не поїдуть, а залишаться з комісія. Вони не поїдуть. Вони можуть поїхати тільки разом з грішми. Ще питання? Будь ласка. Мені, наприклад, здається, що російська ідентичність наших громадян, я просто харків'янка, вона більшим чином побудована на уяві про Росію як про сильну. Навіть не стільки прекрасно, як про сильну. Російська ідентичність наших громадян, мені здається, побудована на появі про Москву, не про Росію. Нам про Москву. Ніхто про Росію ніхто ніде не знає. Це велика таємниця. Про Москву. І після того, як буде поразка, навіть якщо це не буде поразка, ну про яку ви казали, але поразка в очах наших громадян, коли ми їх виженемо до кордонів, чи не клацне в головах, тобто ніхто не хоче бути на боці слабкого. От на що я роблю ставку в плані все ж зміни ідентичності? Бо бути українцем буде просто більш привабливіше. Це можливо для людей, у яких є так звана плаваюча ідентичність. Для людей, у яких є реально російська ідентичність, ніяка поразка Росії не буде приводити ні до якого клацання. Це те ж саме, на що сподівалися теоретики сіонізму, які вважали, що араби побачать, як чудово жити в Ізраїлі, як бідні арабські країни живуть, які вони, в них цивілізаційні поразки, і вони полюблять Ізраїль. Вони не полюбили досі. Ну вони живуть там, хто як живе. Але любов якось не простежується, тому що вони араби. Розумієте? Араби. Я все ж таки вважаю, що ідентичність – це якийсь, я не знаю, це, звичайно, не політкоректно звучить, але це певний спалах в існуванні. От мене попросили написати статтю про Тараса Шевченка, шевченківський номер, в журнал «Локальна історія». Я став думати над текстом, і я подумав, мені, в принципі, треба описати, що відчуває українець, коли він читає Кобзар. Я маю до людини української ідентичності. Я цього насправді не знаю.
просто тому що я не етнічний українець. Але я можу це вирахувати математично, тому що я уявляю, що зі мною відбувається, скажімо, в певні моменти, коли я читаю Тору. Просто Старий Завіт. Тому що для мене це не релігійна книжка. І не книжка оповідань. А книжка, яка наповнює мене торжеством і розумінням сили власного народу. Це частина моєї ідентичності. І я точно розумію, що українець, коли читає гайдамаків, в нього з'являється те саме почуття торжества. От розумієте, ось ці метелики. І жодний українець ніколи не зрозуміє, і слава Богу, що відбувається із справжніми росіянами, коли вони читають Олександра Сергійовича Пушкіна. Що це не пам'ятник, а ось те відчуття торжества. Що ми так можемо. От ми такі є. І Шевченко створив, по суті, Біблію для українців, розумієте? Ось тому, що кожен народ може мати таке має мати таке відчуття. І це ідентичність. А вже після все інше, вже воно народні пісні. Я вас переконую, що людина не від чужих народних пісень може відчувати зацікавленість, а від своїх щось абсолютно інше. Це неімітуємі речі, ну неможливо імітувати ідентичність. Можна просто жити з іншим народом, його інтересами, його розумінням. Можна. І це акцептувати. Якщо ви акцептуєте, скажімо, російську ідентичність, знаходячись в Україні, ви маєте і наслідки цієї ідентичності. А ця ідентичність передбачає зневагу до діалекту. От в чому проблема. Якщо ви живете в Україні, і у вас національна ідентичність там єврейська, чи болгарська, чи польська, яка завгодно, вона передбачає повагу до ідентичності іншого народу. Тому що це просто це теж частина ідентичності. Російська ідентичність цього не передбачає. В цьому проблема. Нам потрібно якраз боротися за російська, я маю на увазі, імперська. Імперська, звичайно, є росіяни інші, але скільки їх, і вже мало. І знову таки, ми дуже часто, коли нам здається, що це ось такий росіянин, і цей ось такий росіянин раптом тобі говорить, ну і зачем в конце концов, ведь можна було б все і по-русски в конце концов, зачем это все? Конечно, ми вас любимо, очень хорошо. Путін сволоч, а зачем ви опять? Я кожного разу це бачу. Я раптом бачу, ну, ми так з вами погоджуємося, Віталій. А навіщо ви українською мовою все це робите? І дійсно. І я не знаю, як це пояснити. Ну, просто в мене є приклад друга, який зараз воює в Нацгвардії, він росіянин. Я скажу, не... Він народився в Росії, а в нього зараз змінилася ідентичність. Він зараз вважає себе козаком, і він розмовляє українською. Такі випадки, звичайно, бувають мільйони разів. Але я вам просто кажу про масові проблеми. Можливо, у людини не було оформленої російської ідентичності. Можливо, в нього були ліберальні політичні погляди, які призвели його до такої акцептації. Людина може вважати себе козаком, вона може захищати Україну, чи там, як захищають її там, етнічні росіяни, етнічні білоруси, які з Росії чи Білорусі. Це можливо. Ми ж зараз говоримо з вами про національне загальне відчуття. Я не хочу виглядати тут ксенофобом, як говорити, ось ви знаєте, вони росіяни не лікуємо, вони такі. Я просто вам кажу, що люди, які є носіями російської ідентичності, я хотів би сказати, що серед них не обов'язково етнічні росіяни. Оце важливий момент. От ви говорите про етнічного росіянина, а серед носіїв такої етнічної ідентичності російської, етнічних українців в нашій країні набагато більше. І у людини може мінятися ідентичність, коли вона кон'юнктурна. Ось Добкін. Але ж ми не можемо вважати його росіянином. Просто він знаходився, це була ідентичність його політичної кон'юнктури. Він в неї повірив. І тут бах, на нього ракета падає, бах. Ну, ясно. Але йому легко бути не росіянином. Чого там? Ну. Ще є питання. О, два. Давайте ви перші були, так. Так, да, будь ласка, будь ласка. Ні, от пан, от. Ні, ні, він перший був. А, так, да, хорошо. Да, будь ласка. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, тим більше, що ви маєте певне відношення до Радіо Свобода, оцініть, будь ласка, виконання закону американського про ленд-ліз. Чи це виконується, чи не виконується, хто тормозить цей процес, бо постачання дійсно американської техніки. Ленд-ліз – це кредитний закон. Ухвалення закону про ленд-ліз
мали на увазі, що якщо Сполучені Штати перестають нам безплатно передавати військову техніку, ми зможемо отримувати її в кредит. Під час Другої світової війни безплатного постачання американської військової техніки не було. Був закон про ледліз, у рамках якого Радянський Союз отримав цю техніку. Ми отримуємо техніку поки що на рахунок безоплатної американської військової допомоги. Якщо ми уявимо собі, що Конгрес Сполучених Штатів перестане цю допомогу виділяти, чого, я сподіваюся, не відбудеться, запрацює закон про ледліз. І ми тоді будемо віддавати гроші за ці це постачання зброї. Поки що та зброя, яку ми отримуємо, ми не отримуємо її за гроші. От і вся різниця. Весь ленд-ліз. Будь ласка. Ще було два питання. Пане Віталію, добрий вечір. Добрий вечір. Питання буде з мого повсякденного побутового життя. Тут поруч мене сидить мій хлопець Остап. І кожен мій вечір завершується тим, що я слухаю «Блуд Віталія Форта». Потрібно перестати працювати мені, щоб заради вашого щасливого життя. Тут є редактор мого каналу, ви можете йому сказати, що треба робити менше роликів. Я вважаю, що коли я почав займатися журналістикою в 1984 році, я завжди вважав, що це відповідальність. Журналістика – це взагалі відповідальність, коли ти відповідаєш за те, що ти говориш. Звичайно, в наш час це неймовірно розмито. І оскільки журналістика пересікається з блогерством, блогерство з аматорством, люди говорять все, що завгодно, не підтверджується ніякими фактами і ніякими цими розкладами і таке інше, і це все існує в одному просторі, то це, звичайно, породжує особливу культуру безвідповідальності, якою багато хто з моїх колег користується, щоб зайнятися політичною діяльністю, ставати депутатами. А я не користуюся. Я вважаю, що я просто повідомляю або факт, або свою думку. Але я вважаю, що якщо я повідомляю свою думку, вона має ґрунтуватися на чіткому математичному розрахунку. Тому що я завжди кажу, що політика і історія – це точні науки, на відміну від математики чи фізики. Це точно перевіряється. Якщо ти не можеш точно перевірити, мовчи. Я взагалі завжди вважаю, що якщо я не можу щось точно довести, я мовчу. Я висловлююся тільки тоді, коли я впевнений. Я можу вам зізнатися, що я займався маніпуляціями серйозно один раз в своєму житті. Це було, коли я був студентом Московського університету, і я стажувався в газеті «Правда», в газеті Центрального комітету КПРС. І до мене приходили листи від молодих людей, яких тоді хотіли взяти в радянську армію, хоча й не мали, і відправити до Афганістану. Ну, вони просто приходили листи. І оскільки я сидів там в редакції, то я, значить, зі свого робочого телефону телефонував до обкомів партії, казав, тут прийшов лист. Ми дуже занепокоєні в газеті «Правда». Ця ситуація абсолютно неправильна. Ну і так я багато разів робив, поки мені не забрали цю пошту від мене. Це була відверта маніпуляція, тому що ніхто не був занепокоєний. Я обманював цих секретарів обкомів партії, але сподіваюся, що цим молодим людям допоміг вижити. Я вважав, що це нормальна маніпуляція. Таких маніпуляцій я робив багато, чесно скажу, в моєму житті. В різних таких ситуаціях користувався тим, щоб комусь допомогти, щось таке зробити. Але я ніколи цього не публікував і навіть ніколи цього не розповідав. От. Це така важлива річ. От я, скажімо, ще зробив маніпуляцію. Я написав статтю про те, як добре, що теж в газеті «Правда» написав, я вже не пам'ятаю всіх цих публікацій, що як добре, що всеукраїнський з'їзд кобзарів буде відбуватися. А його хотіли заборонити в Києві. Ну, вони побачили в газеті «Правда» і перелякалися, і не заборонили. Я був дуже радий. Це маніпуляція. Я скажу, в мене багато було таких маніпуляцій, коли мені було потрібно надрукувати в Києві інтерв'ю з академіком Андрієм Сахаровим, яке було заборонене взагалі друкувати у цих газетах. Я взяв бланки газети «Правда», надрукував на кожному бланці, значить, цей текст, вони були з орденами, і послав їх до Києва. І там теж перелякалися, вирішили, що я більше знаю, надрукували це інтерв'ю. Я так експериментував, поки
Ну, тобто, навіть не поки, поки Радянський Союз не розвалився. Тут було або я його, або він мене. Але я його обіграв. Але з того часу вже не потрібно було так багато маніпуляцій робити. Так що я відповідаю за свої слова. Ми будемо потрошки закінчувати. Може, ще якесь одне питання хтось хоче? От аж три. Але хай це вже будуть останні. Добре. Так? Чи ваші погляди, оцінки або прогнози в чомусь змінилися? Ви пройшли якусь певну еволюцію або навіть побачили якісь свої недорахунки, помилки на початку, перед? Поки що я не бачу ніяких несподіванок. Коли побачимо, обов'язково скажу, поки все відбувається так, як має відбуватися. Просто хотілося, щоб це швидше закінчилося, ніж я думав. Розумієте? Це величезна проблема. Я завжди хочу, щоб все відбувалося не так, як я вираховую. Я ж людина, я хочу, щоб все було швидко, за місяць, щоб все було, ну, тобто, я просто хочу, щоб було інакше, ніж те, що мені вдається зрозуміти. Я вам зізнаюся, я 23-го чи 22-го числа от розмовляв зі своїм батьком і кажу йому, ну, може, все ж таки воно закінчиться виключно якоюсь війною на Донбасі, як там багато хто говорить. І він мені говорить, а навіщо ти себе сам обманюєш? Ти ж правильно все прорахував і сказав, і написав. Ти ж розумієш, що без ракетного удару по Києву все одно не обійдеться. Ну я розумію, але я не хочу цього розуміти. Це ж інша ситуація. Я не хочу розуміти того, що я розумію сам. І от питання, чи маю я це говорити людям, чи ні? Я думаю, що маю. Ну я розумію, що вони теж не хочуть цього розуміти. Ми всі не хочемо цього розуміти. Але якщо ми нічого не будемо розуміти, ми загинемо. Краще розуміти, ніж розуміти, не розуміти. Ще питання там були? Прошу. Проводжує різні розуми. Я хотіла спитати, оскільки я тривалий час працювала у штабі, де ми плели сітки, робили окопні свічки, я спілкувалася з тими людьми, я приносила їм україномовні книги, поезію, виправляла слова, бо я така звичайна галичанка зі словами «файно», «люкс» і всім іншим. І люди сприймали, і люди вчилися. І ці люди, які зараз поїхали до Києва, вони знову говорять, ну, російською. І як, ну, уплинути окремій людині так, щоб людина приїхала в столицю і їй знову захотілося, ну, щоб вона зрозуміла свою особистість, свою національність, не лише у Фейсбуці за допомогою гарних фотографій у етностилі, а десь так глибоко в душі. Ну ви ж відповіли самі на це питання. Ви абсолютно правильно говорите. Люди, які приїздять до Франківська чи до Львова, чи до Тернополя, чи до інших як і україномовних міст, вони потрапляють в середовище. І що найголовніше? Вони потрапляють у середовище освічених людей досить часто, які розмовляють між собою українською мовою. Вони позбуваються цього стереотипу, який насаджувався радянською владою і Російською імперією, і досі ще не вивітрився, що образований человек, звісно, по-русски розговарює. Як же інакше, що розговарює? На якомусь язикі розговарює. І вони бачать, що це не так. Саме для того українську культуру перетворювали на якісь фольклорні забавки, щоб люди соромилися самі себе, мови своїх батьків. І от вони потрапляють в середовище. А потім, ви правильно кажете, вони повертаються до Києва. Так. І вони потрапляють в середовище більше російськомовне. Для того, щоб це змінилося, ми маємо змінити середовище в Києві. Ну нічого іншого нам не залишається. Ми маємо змінювати ці середовища. Це еволюційний процес. Для цього потрібна державна політика. Для цього потрібно... Я завжди розповідаю цей анекдот про Іду Марківну. Я його вам розповідав, то так. Це прекрасна ілюстрація того, що я завжди... Це моя улюблена історія. Розповідаю 150 раз. Я плавав в басейні в Італії. І там плавала якась жінка російськомовна. І вона почула, що комусь відповідає російською мовою. Чи українська, навіть не пам'ятаю, якоюсь там по телефону. І вона каже, ой, ви з Росії? Я їй кажу, ні, я з України. А я от уїхала в Ізраїль з Росії. Я кажу, откуда же это? Вона говорить, ти з Черновиц. Ой, так ви були в Росії? Вона говорить, конечно, була. Я багато поїздила по Росії. Була в Тернополі, була во Львові, була в Ужгороде, во многих местах до того, как мы уехали с родителями. Так вы в России никак никогда не были? Ну как не было? Ну я же черновиц.
Я говорю, а ви не розмовляєте по-українськи? Ну як, я розмовляю українською мовою прекрасно. Ну, а що, а яке це має значення? Я же з Росії, ви розумієте, я люблю русську культуру, Іосифа Кобзона люблю, Філіпа Кіркорова люблю. А ваша дочь там плаває, вона, ой, дочь Маня любить Філіпа Кіркорова, любить Іосифа Кобзона, ми вместе любимо культуру русскую. И вы же тоже из России, вы должны понимать. И я ей тут скажу, Ида Марковна, а как ваши внуки? Она говорит, у меня такие ужасные внуки, они любят Кобзона, они любят Киркорова, разговаривать с ними нужно на иврите. Слушают какие-то странную музыку. Израиль переміг Іду Марківну у третьому поколінні. Як і слід було очікувати. Історія Іди Марківни продовжилася зовсім в іншому культурному середовищі. Ну так і має бути, розумієте? Так, ми маємо створити середовище для перемоги над Алівтиною Вікторовною якою-небудь. Щоб її онуки заговорили українською мовою. Розумієте, це наша, але це державна політика, це консолідація суспільства, це наші з вами бажання. Може це відбудеться не через рік, але я вас переконую. На відміну від всіх там прогнозистів, які розповідають про двомовні державу, про те, про це. Якщо ми цю державу захистимо і збережемо, так і буде. Мій великий співвітчизник Володимир Жаботинський 100 років тому обіцяв, що Одеса зарозмовляє, буде розмовляти українською мовою. Ну, йому не вдалося, він не збирався створювати незалежну Україну, але він прилучився до створення незалежного Ізраїлю, для всіх розмовляють івритом. І це теж ніхто не вірив 120 років тому. Але я впевнений, що і цей прогноз виправдається. Одеса буде україномовною, Харків буде україномовним, от Донецьк, я сподіваюся, звільнений, буде україномовним. Якщо ми побудуємо правильну державу, в цій державі ніхто не буде сумніватися в цінності цієї ідентичності. Розумієте? В цінності. Тому що цінність взагалі людства, вона в різноманітності. А не в тому, що к пам'ятнику Олександра Сергійовича Пушкіна бігут этот тунгус і нині дикий этот, син степей калмик, і всі вони мають туди бігти чогось. А ми будемо бігти в інший бік від пам'ятника Олександра Сергійовича Пушкіна, дай Бог йому здоров'я. От і все. Дякую, друзі, за цю зустріч. І щиро бажаю нам всім перемоги і України. Дякую. Дякую всім. Нагадую, якщо у когось є можливість зробити донат для Save Ukraine Now, для наших батальйонів, для нашої тероборони. То там є стрімка, кого скільки виходить. І до наступних зустрічей.